Формування та розвиток творчої особистості в креативному освітньому середовищі. Під такою назвою в Надвірній відбулася педагогічна конференція, яка обмірковувала, як змінити гурткову роботу до сучасних вимог і сучасного учня. Учасників конференції на тему гурткової роботи привітав начальник відділу освіти районної державної адміністрації Михайло Винник, який закликав всіх присутніх до радикальних змін у царині гурткової праці. Гуртки мають стати цікавими для сучасного учня. Всі нецікаві оптимізують. Звичайно, цікава тема в контексті того, що цей рік, оголошеним президентом України, роком дитячої творчості. Ще розвиток творчих здібностей та умовах креативного освітнього середовища – надзвичайно цікава тема. Я думаю, що і цікаві думки сьогодні пролунають. На конференції справді пролунало багато. Керівник гуртка Гаврилівської школи розповіла, як захопити дітей творами мистецтва. Вони шукають самі шляхи виконання того чи іншого завдання. І працюємо ми не тільки, так як гурток дитячий вернісаж, а я вчитель образотворчого мистецтва, націлюю не тільки на малювання, ліплення, на скульптуру, на декоративно-прикладне, а все, що вони бажають. Сучасного учня чимось здивувати дуже непросто. Проте, вважає керівничка гуртка пісочної анімації із Білозорини пані Богдана Шпитко, намагатись потрібно. Для цього керівник гуртка повинен володіти педагогічною проникливістю, розуміти внутрішній світ своїх вихованців, їхні мотиви, інтереси і прагнення. На цій основі розвивається здатність досягати передбачені результати педагогічної дії, проєктувати розвиток особистості своїх вихованців. І важливим чинником у вихованні дитини є естетичне сприйняття художніх робіт. Конференція розглянула чимало питань стосовно сучасної творчості у гуртковій роботі, яка наглядно була представлена на виставці гуртківців у фоє конференц-залу. Виставка учнівських робіт наглядно представляла всі питання конференції – відродження українського ремесла, пошукова робота у краєзнавчому гуртку, образотворче мистецтво, лялькова творчість гуртківців, ракето- і авіамоделювання, фітодизайн, природа і фантазія і таке інше. Проте конференція питання ставить правильно – вчити і виховувати треба цікаво, бо змінився час і змінився учень.